друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У водосховище Південне перестала надходити Каховська вода, запасу води вистачить на 1,5 місяці. Про це написав начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкуло. Сьогодні о 3:20 ночі рівень у Каховському водосховищі впав нижче за наш водозабір і зараз уже знаходиться нижче за рівень 12,5 метрів при нормі 16,8 метрів. Для нас це означає, що у наше водосховище Південне вже перестала надходити Каховська вода, написав він. За його словами, у самому водосховищі Південному завдяки заздалегідь проведеним роботам є запас на 1,5 місяці, але за умови економного споживання. За ці 1,5 місяці влада має реалізувати низку серйозних проєктів для того, щоб місто і надалі було з водою. Зараз у Кривому Розі Кривбас водоканал працює майже у штатному режимі. Якість води контролюється фахівцями, до слова. Російські окупанти за 2 дні до вибуху на Каховській ГЕС були попереджені про катастрофу своїм керівництвом, тому росіяни відвели звідти техніку. Про це Апостров ТІВІ розповів секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки полковник СБУ Роман Костенко. За його словами, російському військовому керівництву байдуже до цивільних людей та навіть своїх військових. Єдине, про що вони турбувалися, про техніку, тому вони її завчасно відвели від позицій. Якраз техніку вони свою відвели, ми це спостерігали, ми не розуміли, чому вони це роблять, але перед підривом вони це зробили і видно було, що вони готуються до того, що вони пустять воду, підірвуть дамбу і дали команду всім своїм, є перехоплення. Слідкуємо за рівнем води. Практично за 2 ночі перед підривом вони натягнули своїм солдатам, наголосив Роман Костенко. За його словами, окупанти самі шоковані наслідками, які вони спричинили. Вони намагаються знайти нові позиції, водночас вода продовжує прибувати. Хтось каже, що пік уже був, а хтось каже, що пік буде завтра-післязавтра, але розливи шалені. Просто по місту плавають у човнах, евакуюють людей, евакуюють тварин. Щойно 2 групи спецпризначенців «Альфа» і «Сил спеціальних операцій», а також хлопці з територіальної оборони Херсонщини їздили між лівим і правим берегами Дніпра, евакуювали людей туди ближче до противника, ризикуючи своїм життям, тому що росіяни не евакуюють, покидали людей. Вода прибуває, наслідки катастрофи ще не зрозумілі. Поки бачимо, що вода розлилася, будемо спостерігати, зазначив нардеп. Телеграм-канал «Топор помсти» зазначає, що всіх причетних до підриву ГЕС уже ніколи не знайдуть. Ви самі розумієте, чому. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!